Робочу групу «Прозорість» та «Підзвітність» відкрили при обласній військовій адміністрації. Ще один клас безпеки з'явився у Вінниці. Мешканки одного зі старостів під Вінницею відправляють на фронт більше тисячі сухих супів, які називають «гаряча чашка». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. З настанням зими водіям та пішоходам потрібно бути особливо уважними на дорозі. Засніжені та слизькі дороги нерідко стають причинами ДТП. Працівники патрульної поліції нагадують, що перед початком зимового періоду водіям необхідно замінити літні шини на зимові. Бо зимова шина більш м'яка у порівнянні з літньою і не твердіє при мінусовій температурі та краще липне до асфальту. А от пішоходам необхідно одягати світлий одяг та флікери, щоб вони були помітними у темну пору доби. Детальніше про безпеку на дорозі будемо говорити з Тетяною Плахотнюк, речницею патрульної поліції Вінницької області. Вітаю вас. Здравствуйте. Нагадайте, будь ласка, про правила руху взимку. Ну, загалом водії повинні розуміти, що в осінньо-зимовий період потрібно бути особливо уважними на дорозі і також зважати на погодні умови. Найперше, коли виїжджаєте в дорогу, необхідно перевірити стан свого автомобіля, чи все справно, чи все добре, і лише після цього вирушати в дорогу. Коли ви сіли за кермо, перше, що ви повинні зробити, це пристебнутися. Це в будь-яку пору року, але вважаю, що нагадати про це не буде зайвим. Тому що ремені безпеки дійсно рятують життя, і повірте, це не пусті слова, це доведено неодноразово. А коли ви їдете по слизькій дорозі, то намагайтеся рухатись з однаковою швидкістю. І заздалегідь зменшувати швидкість, коли будете під'їжджати до поворотів, до перехрестя, світлофорів або нерегульованих пішохідних переходів. Звичайно, я маю сказати про дуже важливу рекомендацію, про те, що взимку потрібно змінити свої літні шини на автомобілі на зимові. Тому що при температурі 5-7 градусів а літні шини втрачають свою здатність, вони починають затвердівати. І відмінність зимових шин від літніх в тому, що при низьких температурах вони своєї здатності не втрачають, і це в них інший хімічний склад. От, і це дозволяє покращити щеплення автомобіля з дорожнім покриттям і зменшити гальмівний шлях. Коли ще така рекомендація, коли їдете слизькою дорогою, то намагайтеся обирати ту смугу для руху, в якій найбільш рух інтенсивний, тому що там, де їде більша кількість автомобілів, крижане покриття, воно починає швидше танути, і відповідно це є безпечнішим. На що особливо потрібно звернути увагу водіям під час руху взимку? Ну, взагалі варто звертати увагу на все, абсолютно дотримуватися всіх правил дорожнього руху. І ще додам, що якщо ви їдете у якісь далекі подорожі, то маєте з собою, повинні мати з собою запас води, їжі, не забудьте взяти теплі речі, запас палива, і обов'язково дивіться перед виїздом прогноз погоди, тому що ви маєте орієнтуватися, чи раптом не буде на дорозі якихось перешкод для руху. Якщо, звичайно, синоптик прогнозувати нам негоду, то якщо у вас є така можливість, залиштесь, будь ласка, вдома і перечекайте. І нагадайте також, як поводитися пішоходам в темну пору доби і особливо взимку. Пішоходи на проїзній частині або на узбіччі дороги, коли рухаються, вони повинні виділити себе на дорозі світловідбиваючими елементами. Ну, іншими словами, це флікери. Перепрошую. Взагалі, намагайтеся одягати в такий період світлий одяг,
Це ще покращить вашу видимість, ще більше покращить, але флікери ми рекомендуємо носити, це є обов'язковим, коли ви, повторюсь, на проїзній частині або на узбіччі дороги. Тому що водій таким чином побачить пішохода здалеку, і це допоможе уникнути якоїсь дорожньо-транспортної пригоди. Дякую вам. Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, була з нами на зв'язку. Робочу групу «Прозорість та підзвітність» відкрили при обласній військовій адміністрації. Завдання цієї групи – зробити усе можливе, аби доцільно та прозоро використовувати бюджетні кошти. До робочої групи «Прозорість та підзвітність» входять представники органів прокуратури, СБУ, Національної поліції, ДБР, УСР, податкової та казначейства, а також представники від громадського сектору. На черговому засіданні громадської ради пріова визначено кандидатури від громадського сектору, які також увійшли до складу робочої групи «Прозорість та підзвітність». Нещодавно підписав меморандум про взаємодію та співпрацю Вінницької обласної військової адміністрації «СТОВ ЙОКОНТРОЛ». ЙОКОНТРОЛ – аналітична онлайн-система, яка на основі відкритих даних здатна формувати досьє на кожну компанію і відстежувати зміни у держреєстрах та візуалізує зв'язки між пов'язаними особами. Документ передбачає співпрацю у сфері запобігання і виявлення корупції. У рамках співпраці ми зможемо виявляти потенційні та реальні загрози нецільового використання коштів. Членам робочої групи «Прозорість та підзвітність» експерти ЙОКОНТРОЛ проведуть навчання з використанням сучасних засобів перевірки контрагентів. Ще один клас безпеки з'явився у Вінниці. Його відкрили на базі 25-го ліцею для учнів початкової школи. Також надзвичайники провели перший урок для третьокласників разом із показовою командою «Антипаніка» з 26-го ліцею, які вже стали справжніми зірочками служби порятунку Вінниці. Під час уроку діти разом із рятувальниками пригадали правила пожежної безпеки та вчилися організовано евакуйовуватися у разі виникнення загоряння у приміщенні. Дізналися і про вибухонебезпечні предмети та правила поводження з ними. А ще третьокласники отримали багато сюрпризів, серед яких цікаві вікторини з питань безпеки, солодощі та пакуночки безпеки з зошитами, наліпками та коміксами від фонду ЮНІСЕФ. Також у школярів з'явився талісман класу – пес-патрон. Потрібно акуратно плавати, тому що можна втонути, а в річці може бути якась скеля дуже гостра. Якщо вони самі вдома чи на вулиці, якщо щось сталося, якась безпека, щоб вони могли навчитись і самі позвонити, наприклад, батькам, дорослим і 101 службі. Якщо я не побачу незнайомий предмет, відійду, потім позвоню 101. Я маю намочити носовика, надіти на носика і вийти з квартири. Не опускати руки та нагодувати захисників уже впродовж другого року Великої війни – це незмінне гасло для жінок-волонтерок із Вінниччини. Щотижня мешканки одного зі старостів під Вінницею відправляють на фронт більше тисячі сухих супів, які називають «гаряча чашка». Бо відразу у термоупаковці наші оборонці на передовій можуть запарити борщ або смачну кашу. А ще енергетичні батончики, пасту Амосова, вітамінні добавки до чаю. З перших днів повномасштабного вторгнення безліч громад України взялись за допомогу фронту. Хтось уже призупинив роботу, десь уже стали виробляти дрони та установки. Та от ці жінки, хоч і стало їх трішки менше у волонтерському центрі, продовжують вигадувати рецепти сухих страв, які після нескладного приготування стануть домашнім борщем та кашею. Та нагадають захисникам про піклування та підтримку рідних. Суп ячмінний, гречаний. Зелений борщ, баночка байрактар, суп бабусі.
Безліч супів, а ще традиційні українські борщі та каші тисячами виробляють у гаражі поблизу Вінниці. Невеличке приміщення від початку Великої війни стало маленькою фабрикою з виробництва сухпайків для наших захисників. Через чат громади десятки панянок спочатку почали плести захисні сітки, а потім взялись за вигадування рецептів сухих та нескладних страв, які можуть нагодувати оборонців. Ми відважуємо компоненти: картошку, картоплю, моркву, м'ясо варене, куряче, кабаноси, це копчене м'ясо теж варене і вже перемолола його на розмільчувачі. Так уже впродовж року жінки роблять свою гарячу чашку. Висушують корисну моркву, картоплю та цибулю і навіть м'ясо, які волонтеркам доставляють з різних регіонів країни. Та перемелюючи майже в порох, мають поживну страву для захисників. Та на передовій за лічені хвилини це стає повноцінною порцією борщу чи каші. Це для мене такий продукт, який я саме довше створювала рецептуру. Шукала дуже багато інгредієнтів зі всенької України. Лариса Мороз, організаторка волонтерської команди, щоразу вигадує, як із 70 грамів перемелених круп, м'яса та овочів створити смакоту для захисників. А ще жінка намагається втримати у роботі вулик. Так панянки назвали свій цех, де готують смакоти оборонцям. Та сотні інших по країні, які допомагають харчами, ягодами, горіхами та насінням. Ситуація, що не можна вдівати рожеві окуляри, треба зараз максимально підтримувати наших дорогеньких захисників, тому що ми їм потрібні. І саме зараз, коли холодна пора, то, в принципі, ми завжди були актуальні. Гаряча пора, тепла погода, наші продукти були актуальні. На окопах, на позиціях гаряча кружка, де можна навіть не запарюючи, а просто ложкою з'їсти і глотком води запити, якщо немає можливості запарювати. А зараз тим паче, тобто має максимум людей об'єднатися в таке направлення, щоб нагодувати гарячими стравами хлопців на нулі. Зараз у команді не більше двох десятків жінок. Але з допомогою та заробленими грошима на міні-підприємство приходить і 10-річна Надійка Орел. Дівчинка виплітає браслети і заробила уже кілька десятків тисяч, які пішли на озброєння для бригад та на продукти, з якими їм готуватимуть їжу. Роблю браслетики і продаю на Збройні сили. Збираю кошти. У мене брат воює, і як мама любить казати, якщо ми одному ми комусь допоможемо, а хтось нашим допоможе. Також підтримка для жінок із вулика і громада їхнього села. А також благодійники, які можуть допомогти термопакетами та упаковками для супів та каші. Це перша така партія допомоги, яка була організована міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Саме виникла така гостра потреба саме в партії пакетів під різні об'єми для гарячої кружки, для супів, для різного виду приготування. Відповідно, і потрібні різні об'єми. Тому ми лише починаємо. Звісно, вже поставили на потік для того, щоб допомога поступала постійно. Перекуси, горіхові мікси, енергетичні напої та батончики, вітамінні додатки для чаю, а ще окопні свічки. Це все впродовж тижня тисячними партіями відправляють жінки на усі напрямки фронту, аби захисники відчували – тут в тилу не опускають руки, дбають про них. Марина Зелена, телеканал Вінниччина. Міжнародний день жінок-правозахисниць відзначають в Україні. Це свято є вшануванням жінок, які відстоюють права людей, а також дівчат, жінок та ЛГБТ-спільноти. Саме жінки-правозахисниці більше ризикують постраждати від певних форм насильства та інших порушень, упереджень, відчуження та відторгнення, ніж їхні колеги-чоловіки. Таку думку висловив під час одного з засідань один з представників ООН. Також Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк сказав, що права жінок і гендерна рівність знаходяться під дедалі більшою загрозою. Зараз необхідно підтримувати жінок, передусім тих, які воюють та захищають нашу свободу, а ще тих, які хоробро рятують поранених на фронті. Права жінок – це їхні права, щоб відстоювати свою думку, свою правоту, так скажімо, мати будь-які права на роботу, на життя. Права жінок – це ті певні права, які можуть виконувати жінки, якби це примітивно не звучало. А з тими, хто їх відстоює, якщо це в межах розумно, типу, чому б ні?
Але всі ми знаємо такий хворий фемінізм, коли це трішки недоречно є. Я думаю, щоб вже ми відстоювали свої права. Вроді в нас всі права є. Я не думаю, що такі жінки є. Жінка, яка воює, це військовозобов'язана, яка працює в ЗСУ. Тобто, звісно, якщо не вистачає там форми, там, чи якісь щось потрібно там на ЗСУ, там дрони, там, ну, будь-якого, скажімо так, забезпечення військового, то звичайно, що потрібно допомагати як і жінці, так і чоловікові. Я не думаю, що жінки мають воювати, вони краще хай залишаються в Вінниці, хай вони краще дивляться за порядком більше. А так, як в нас є ще чоловіки, то хай поки що воюють. Культура без бар'єрів. Український культурний фонд розпочав приймати заявки на грантову програму, мета якої – забезпечення безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення, осіб з інвалідністю, в тому числі людей з інвалідністю внаслідок війни. Це необхідно для того, аби розвивати творчий потенціал митців з інвалідністю та сприяти їхній професіоналізації, інтегрувати інклюзивні мистецькі практики в культурне середовище України, сприяти створенню інклюзивного культурно-мистецького продукту та розвивати інклюзивну мистецьку освіту в Україні. Це аудіовізуальне, аудіальне, візуальне, сценічне мистецтво, культурна спадщина, літературна справа, культурні та креативні індустрії. Бюджет програми – 27 мільйонів гривень. Кінцевий термін подачі заявок – 15 січня. Більше 200 хлопців та дівчат вивчають сучасний танець хіп-хоп у танцювальній студії «Sail Dance Family» у селищах Сутиски, Тиврів та Гнівань. Студію танцю відкрили подружжя Віталія та Олени Лученки ще до війни. Вони досвідчені хореографи. Впродовж кількох років вчать дітей розуміти та любити танець. Зараз під час великої війни з безліччю стресів та тривог танець є ще для дітей порятунком та своєрідною терапією. Студія сучасного танцю «Sales Dance Family» розпочала свою роботу ще 5 років тому у кількох громадах Вінниччини. Тоді у колективі Віталія та Олени Лученко у селищі Сутиски було всього 8 дітей. Зараз більше півсотні. Незважаючи на пандемію ковіду, а тепер на повномасштабне вторгнення російських окупантів, студія продовжує працювати. Призупинили роботу лише на початку війни. Навіть тренери змінили спеціальність. Віталій пішов у IT, а Олена – викладати. Але любов до дітей та бажання навчити прекрасному перемогли. І саме зараз танець, як терапія, потрібен вихованцям студії. Важко, певно, тоді, коли ти питаєшся, пробуєш поставити дітей під якусь свою очікувану мірку. Це неправильно. Ти маєш прийняти дитину така, яка вона є, і підійти до неї з того моменту, який вона хоче. Але при цьому, щоб зробила те, що мені потрібно. Я стараюсь зрозуміти дитину і підійти до неї максимально френдлі. Тобто не кричати, а спитати, що не так, можливо, щось не подобається. 4-річні хлопчики та дівчатка молодшої групи та 13-річні зі старшої відпрацьовують танцювальні рухи годинами. Вимоги для усіх однакові. Сашко Вінтоняк – один із тих, хто в студії від початку створення. Разом із колективом уже об'їздив чимало всеукраїнських змагань. Каже, найважче – перші секунди на сцені і не підвести своїх товаришів. Радісніше стає, мені прямо збодряє, як можна так сказати. Зранку приходжу і мені хочеться танцювати, мені якось аж бодріше становиться, мені дуже хорошо. І нічого важкого, іменно просто буває страшно вчити виходити на сцену. Танці великим колективом, соло або дует. Тренери завжди експериментують з хореографією. Зоряна та Настя як дует лише кілька тижнів та встигли вибороти перші місця на кількох конкурсах. Як новий вид хореографії, в мене було соло, було зі всіма, але дуету в мене не було. Відчуваю нову синхронність, і якщо одному танцювати, то дуже страшно, а двоє вже не так страшно. Краще разом, напевно, але в дуеті теж. Перемоги – це стимул для вихованців, каже тренерка Олена Лученко. Тому намагаються навіть за війни вишуковувати конкурси, де діти можуть себе проявити. Ми
кожного місяця їздимо на різноманітні змагання, конкурси, фестивалі. Діти є багаторазовими чемпіонами першого ступеню, другого ступеню на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Також вони дуже талановиті, дуже. Ми ними дуже дорожимо. Танцювальна терапія допомагає дітям відволіктися від тривоги та переживань. А ще, в першу чергу, це спорт та підтримка активного способу життя. Мені дуже подобається розвиватися, розвиваюся танцями, тому що це якось мені зручніше. І якщо я, наприклад, щось зла, то танці мені допомагають цю злість наружу виплескати. І мені сподобалося, я вже займаюся танцями 6 років. Відчуваю, що мені це все подобається, що я розслабляюся. Танцювальна студія – це розвага та навчання не лише для дітей. Батьки – підтримка для своїх танцюристів. І з кожного на конкурсах дітей знають, що їх сини та дочки побороли ще одну, хоч невелику, але уже вершину. Це дуже важливо, тому що в нинішній час з тривогами, з переживаннями дитина відволікається від цього всього. Це її захоплення, хобі. Вона знаходить в цьому відраду, вона відпочиває. Я вважаю, що під час війни це дуже хороше заняття, того, що дітки відволікаються, вони не чують тривог. Для них це великий дуже плюс. Ми дуже вдячні нашим хореографам, що під час такого повномасштабного вторгнення і наші дітки можуть займатися, можуть розвиватися. Для них це дуже важливо. Танцювальна студія «Подружжя Віталія» та Олени Лученко допомагає і підтримує українських захисників та захисниць. Благодійними концертами та марафонами вони вже зібрали більше 30 тисяч гривень та закупили дрони на фронт. І разом з маленькими перемогами на сценах наближають нашу велику перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина. Золоту нагороду привезла з Албанії Яна Шелемба. Дівчина стала чемпіонкою світу серед молоді у ваговій категорії 56,7 кілограмів на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств серед молоді 18-20 років. Нашу область на змаганнях представили двоє спортсменів – Яна Шелемба та Олександр Соловей. Яна провела три потужних поєдинки. За вихід у полуфінал здолала представницю Мексики больовим прийомом. За вихід у фінал перемогла у трьохраундовому поєдинку представницю Ірландії. У фіналі українці протистояла представниця Казахстану, над якою ми також здобули перемогу та вибороли золоту нагороду. Яна Шелемба з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як довго готувалися до змагань? Насправді дуже довго готувалися до змагань. Провели два потужних збори в Драгобраті і в Луцьку, які тривали по 2 тижні. Готувалася ще в залі кожного дня тренування. Трохи ганяла вагу, щоб зробити зайти в категорію. Ганяла десь 1,5 кг, але збори дали своє і все добре. Хто вас тренував? Тренером був Коваль Віктор Вікторович, Солєр Володимир Володимирович і Зінчук Андрій Олександрович. Можливо, розкажете, як вони вас підтримували, надихали, стимулювали до такого результату? Насправді, я отримала від тренерів максимальну підтримку. Вони вірили в мене, вони, можна сказати, зробили те, дали мені таку надію, яку б я собі не дала. Завдяки їм я і здобула золото. Як відчували конкуренцію і чи важко було змагатися? Насправді, на чемпіонаті світу по дорослих, 18+, я перший раз. До того я їздила по дітях на чемпіонаті світу. Дуже важко мені вдалася ірландка. Я провела провела 3 раунди по 3 хвилини, дуже важко було, але насправді добре, що все закінчилося. Скажіть, будь ласка, як вас приймали в Албанії? Насправді до українців дуже добре ставились, так як у нас зараз війна, всі це знають. Добре зустріли, нам зняли хороший готель, добре кормили, все добре. Я вам дякую і бажаю вам ще багато таких гарних перемог. Дуже дякую.
Яна Шелемба, чемпіонка світу з ММА, була з нами на прямому зв'язку. Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та ваших близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!